«Тут живемо літо». Саме з такою назвою відкрився фестиваль для молоді, підлітків і батьків на базі Криворізької гімназії номер 91. Однією з перших відвідувачок стала Віолетта. Дівчинці 11. У просторі за цей досить короткий час малеча встигла знайти багато друзів та нові цікаві заняття. Крім того, навчилася більш вільно показувати свої емоції. Мені дуже подобається займатися всякими іграми, та ми малювали сьогодні нитками. Це дуже весело та цікаво. Ми можемо грати в якусь ігру, і там кожен розповідає своє ім'я та емоцію, яку він чувствує. Тут більше весело та цікаво. Мені подобається. Я буду дуже рада сюди приходити, та й мені тут подобається. Тому я всім рекомендую ходити. Фестиваль буде проходити у період між 1 та 26 серпня. Протягом 16 днів підлітки та молодь навчаться легким та дієвим способом піклування про себе. Від цікавих фізичних активностей та ігор до техніки самодопомоги під час стресових ситуацій та кращого розуміння своїх емоцій. Окрема програма передбачена і для батьків, під час якої вони зможуть відпочити, провести час з дітьми, поговорити із спеціалістами та краще зрозуміти свої емоції та емоції своїх дітей. Складно переоцінити значення психологічного стану дітей зараз, особливо зараз. І саме такі тренінги психологічні допомагають дітям заспокоїтися, зануритися в атмосферу спокою, любові, сприйняття, повного прийняття того, що можна відчувати будь-які емоції, тим більше в наш час. Якщо ви дивились на наші заняття, то дітям це дуже подобається, вони стають більш розкутішими, більш впевненими в собі, розкриваються певні проблеми, які ми намагаємося вирішити разом з дітками. Територія фестивалю поділена на різні бази. На спортбазі відвідувачі зможуть пограти в м'яч із родиною, запустити фрізбі чи пройти квести із друзями. На арт-базі спробувати арт-терапію, а на чіл-базі відпочити, коли втомилися від інших зон. Крім спортивних та арт-активностей, учасники та учасниці фестивалю зможуть відвідати локації, які допоможуть розвинути емоційний інтелект і навчитися краще розуміти себе та свої почуття. Фестиваль було організовано за підтримки громадської організації JuniorS. Також вони співпрацюють з ЮНІСЕФ і дозволяють організувати дозвілля дітей. За напрямком фестиваль працює це психологічне розвантаження та спортивна база. Крім Кривого Рогу, на Дніпропетровщині фестиваль проведуть ще й у Новомосковську. Крім того, він пройде і у інших містах України. З детальною програмою, також часом і локацією фестивалю можна ознайомитися на сайті «Тут живемо літо». Вхід на фестиваль вільний та безоплатний. Саме тому поспішайте поринути у світ цікавих активностей та прожити залишок літа цікаво та з користю. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.